приміром, я говорив низько, Том Белл. Я перший раз скажу вам, що він був виданий англійським язиком. Томас Белл – закладатель критичного реалізму в американській літературі. Він, якщо говорити за його роль для американської літератури, це приблизно, як би ми сказали, Горький в російській літературі. Тобто ми можемо гордитися тим, ми можемо бути горді за наших земляків. Томас Белл, фактично, його твори – це русинська тематика. Його герої – русини. Роман, попри тоту коло того високого пеца, був один раз виданий в слав'янському язикові. Десь приблизно у рокові 1948 був виданий під назвою «Два світи» в словацькому язикові. І фактично, я думаю тепер і над цим вопросом, щоб знайти нашого співписателя русинського, який би зробив, хоч із словацького язика, зробив переклад на русинський, щоб той роман вернувся до міру. Ну, ви знаєте, в моїй бібліотеці цей роман є. От він на моїй полиці. Це 400-сторінковий роман, який став фактично бестселером американської літератури. Представте собі, американських писателів, так? «Унесенные ветром», там, чи Едгар По, романтична ідеалізація, а акцент лише на слівки общества, на аристократичне общество. І раз, як гром серед чистого неба, появляється роман Томаса Белла, де він указує тих жебраків, нещасників, які живуть по сусідству з американцями, які вже мають душ, які мають теплий туалет. А наші русини мають бударь. Вони роблять по 14, по 16 годин зміни. Вони фактично кожен тиждень хтось із них на заводі його вбиває станок. Це його придавить. Це, знаєте, коли я був в Америці, я то все бачив на свої очі.